9:30. Протестувальники вирушили на пішохідний перехід. Дмитро Коцюба прямував до Миколаєва. Говорить, термінові справи, поспішає. Незважаючи на це, чоловік чекає, поки учасники завершать акцію. Є держадміністрація, де там треба це робити. Але треба вздовж дороги це пропонувати, ну не так. Тим самим зупиняти і наносити, як би сказати так, дуже великий удар по економіці України, бо вчасно не буде доставлено товар чи так. Один з автомобілів, що стояв у заторі, після діалогу з водієм мітингувальники пропустили. Цей випадок сподобався не всім. Водії намагаються з'ясувати у поліцейських причину затору. Давайте ми зараз визовемо пожар. А за чий що? За правопорядком слідкують поліцейські з сектору превентивної комунікації. Дивіться, є, у нас сектор оперативної комунікації. Тобто ми попереджуємо злочини та вирішуємо конфлікти у мирний спосіб. Ми для того тут, для того, щоб здесь не порушувалося законодавство, та щоб не вчинялися злочини та кримінальні правопорушення. Тобто, по суті, ми виконуємо функції поліції діалогу. Володимир Онищук займається фермерською діяльністю з 1990 року. Приїхав з Баштанки. Говорить, відміна мораторію призведе до знищення малого та середнього аграрного бізнесу. Якщо буде продаж землі, ми прекрасно розуміємо, що нам просто її не дадуть можливість викупити. Тобто ті законопроекти, які на сьогодні є на розгляді в Верховній Раді, вони зроблені все для того, щоб олігархи і іноземці скупилися у нашу українську землю. Тобто середній і малий бізнес їх зовсім не цікавий, на превеликий жаль. Хоча весь світ розвивається сьогодні за рахунок середнього і малого бізнесу. Це і зайнятість, це і податки, це і заробітна плата, це і соціальні питання для людей. Співорганізатор акції Михайло Любченко каже, багато людей проти скасування мораторію. І їх думку владі варто врахувати. Согласно Конституції, Згідно Конституції, земля належить народу, і ніхто не має права продавати її, віддавати без згоди народу. Президент Зеленський йшов до влади і казав, що всі серйозні питання у державі вирішуватимемо тільки через референдум. Прийшов до влади, забув про все. До участі у акції протесту аграрії запросили представників Миколаївської обласної організації політичної партії «Національний корпус». Українська аграрна рада дуже занепокоєна тим, що ну, по суті, ми залишимося без землі, це станеться, як там в 90-х годах розпродали заводи. Зараз у нас залишилося лише, ну, по суті, один із наших активів – це земля, і коли українці залишаться без землі, на своїй же землі, це є неправильно. До нас вони, ну, обратилися за допомогою, так як ми являємося, по суті, ну, розділяємо їхні принципи і вважаємо, що українська земля повинна належати українцям. Речниця Нацполіції Тетяна Петрова говорить, під час акції порушень правопорядку не зафіксували. Здійснювали охорону публічного порядку, серед яких співробітники управління превентивної діяльності та Вітівського відділення поліції головного управління Миколаївській області. Завдяки злагодженим діям поліцейських порушень публічного порядку не допущено. Акція тривала впродовж години і вже о 12:00 рух автодорогою було повністю відновлено. Як повідомили мітингувальники, завтра відбудеться продовження всеукраїнської акції протесту. Цього разу зберуться біля будівель обласних державних адміністрацій. Володимир Степанов, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.